nincs, hogy például 2020-ban 2600 köbméter hulladékot szedtünk ki összességében a folyóból. Hát azért találunk magyar palackot is, valljuk be őszintén, tehát ez nem mondhatnánk, hogy mi felhőtlenek vagyunk ebbe a kérdésbe, de mondjuk arányaiban azért sokkal kisebb. Tehát az nem probléma, magát nyilván az okok megszüntetését, tehát az nemzetközi kérdés, tehát és hát ukrán oldalon hulladékkezelési kérdés. Az utóbbi egy évben két olyan alkalom is volt, amikor az elnök úrnak sajnos arra a döntésre kellett jutnia, hogy most már megszólítja a partnereit. Az ukrán elnök részéről egy valamelyest megértő, kicsit magyarázkodó, kicsit ígérő, de azért a megoldás teljes mértékben nem tartalmazó válasza jött. По-перше, нема куди те сміття діти. Це раз. Два, це привичка людей. Вони просто привикли. Діду палив, баба палила, всі палять. Всі, хто живе коло берега річки, то викидує в річку. Поставив контейнер, сітку для роздільного збору сміття, для петки і для скла, бо напроти кидають в річку. Тобто вихід з положення є, там контейнер для свідомих, тут потічок для несвідомих. Цієї річки Тиса. Як у нашому селищі, так і місто Рахів, і далі вниз по течії. На сьогоднішній день вже 55% тих сміттєзвалищ, які були зафіксовані, вони прибрані і територія приведена до нормального стану. Це не зупиняє, скажімо так, утворення нових сміттєзвалищ, тому що з людьми працювати дуже важко. І все-таки там, де їх ліквідовують, є такі факти, коли вони з'являються знову і знову.